Третя година. Ви слухаєте Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація. Ukraine security issue. 17 out of 22 enemy drones of various types were shot down over Ukraine on Saturday night, reported the command of the Ukrainian Air Force. In particular, Iranian Shahed drones were spotted in the sky moving towards the capital. All of them were successfully destroyed by air defense forces. The head of the Kyiv Region Military Administration, Serhii Popko, wrote in the Telegram channel of the Kyiv City State Administration. No damage or casualties were reported in the capital. A residential building was damaged near Kyiv. 21 people were wounded in a night attack in the Khmelnytsky region. A critical infrastructure facility was hit there, said the first deputy head of the region military administration, Serhii Turin. According to him, the blast wave damaged educational and medical institutions, administrative buildings, and residential housing. Over 17 square kilometers of territory were liberated from the occupiers by the Ukrainian armed forces in the Bakhmut sector in 3 days of counteroffensive operations. On Saturday morning alone, Ukrainian soldiers managed to advance another 300 meters, reported spokesman for the eastern group of the Ukrainian armed forces, Serhii Cheravati. In particular, the Ukrainian defense forces have advanced in the northwestern and southwestern parts of Bakhmut. This has created a security buffer for logistics routes that ensure the sustainability of the city's defense, said Oleksandr Kovalenko, a military and political observer at the Information Resistance Group. According to him, in general, the enemy's offensive capabilities have stagnated on the front line. President Volodymyr Zelensky has arrived in the Italian capital Rome to meet with Pope Francis, as well as President Sergio Mattarella and Prime Minister Giorgio Meloni. He announced this on his Telegram channel, calling the visit important for Ukraine's victory. Ukraine aims to end the war by winter, said Secretary of the National Security and Defense Council Oleksiy Danilov. I really wish the war had not started, but if it has, our task is to do everything we can to celebrate the new year in a more or less calm situation, said Oleksiy Danilov. At the same time, Oleksiy Danilov stressed that the fighting will continue until the Ukrainian armed forces liberate all the territory seized by the occupiers. But it will take time. Ukraine is ready to discuss peace formulas and initiatives of other states, but only if two principles are met, Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba said at a press conference in Guatemala City. According to him, such an initiative should not offer territorial concessions to Russia, and secondly, it should not lead to a frozen conflict instead of peace. On Saturday, Dmytro Kuleba arrived in Stockholm for an informal meeting of EU foreign ministers. During a briefing, he stressed that the topics of discussion would be negotiations on Ukraine's accession to the EU and long-range artillery munitions. The Storm Shadow cruise missiles provided to Ukraine by the United Kingdom, which can cover a distance of up to 300 kilometers, will help Ukraine to move to the final stage of the war, said Mykhailo Podolyak, advisor to the head of the Office of the President of Ukraine. According to him, long-range missiles are an extremely important tool that solves several key tasks. First, it significantly speeds up the end of the war. Second, it significantly reduces Russia's combat capability by a very large percentage, as it will allow the destruction of strategic warehouses and headquarters. Third, it significantly minimizes our losses. Therefore, long-range missiles are an extremely important tool if we want to move from this stage of the war to the finalization of the war on Ukraine's terms. Because any other conditions that offer even partial compromise today will mean moving the war to the next stage. Russia will definitely work on its mistakes and become more prepared. That is, today is a historic moment when we can put an end to this type of Russian statehood, said Mykhailo Podolyak. The time has come to provide Ukraine with a concrete step-by-step roadmap for joining NATO. This step is expected following the upcoming Vilnius summit of the North Atlantic Alliance. Former Lithuanian Foreign Minister and former Minister of Defense of the Republic of Lithuania, Linas Linkevičius, told Ukrainian journalists.
The war has brought the Ukrainian army closer to NATO standards and radically changed the armed forces of Ukraine. Alongside the fight against Russian aggressors, the Ukrainian army is fighting another enemy, the remnants of the Soviet army. The commander-in-chief of the armed forces of Ukraine, Valery Zaluzhny, spoke about this in an interview with host Dmytro Komarov, part of which about the eradication of Sovietness from the army was posted on his Instagram. The Soviet army has survived in the armed forces of Ukraine for a long time, and there are still echoes of it somewhere. Let's just say that it has not completely ended its existence. Now, when there are heavy battles ongoing, when a lot of processes are interconnected, it's very difficult to do this. But my subordinates know that if I do find a representative of the Soviet army somewhere in any position, I'll take immediate measures, said Valery Zaluzhny. The Russian occupiers planned to shoot 200 members of the Verkhovna Rada of Ukraine and were preparing concentration camps in two cities near Kyiv. This was stated by the former deputy head of the Security Service of Ukraine, Lieutenant General Andriy Kozhemyakin, in an interview with the Telegraph website. According to him, the occupiers had lists for the eviction and extermination of Ukrainians. Andriy Kozhemyakin was shown these documents by his colleagues from the special services, and he saw his name on them. What they did in Bucha and Irpin, they were going to do in Kyiv. And when they didn't reach the capital, they started working on Bucha, Irpin and Mushun, said Andriy Kozhemyakin. More than 6,000 children living in the occupied territories of the Luhansk region continue to study with Ukrainian teachers online, despite the pressure and persecution of the occupation authorities. Head of the Luhansk Region Military Administration, Artem Lysohor, told Ukrainian radio. It's not every day that they manage to go online to study, because they really are sought after by the authorities. We talked to one person who said, my kid hides under the covers with his headphones and goes to study online. They have the internet, they do study, but they are pressured and sometimes caught. Children are forced to go to a Russian school, but then they can still take our online lessons. This year, thanks to the Ministry of Education, a decision has been made that our children who graduate from grades 9 to 11 will receive certificates. We will issue these because the children have passed their exams, said Artem Lysohor. A special audio tour project with Fire and Fury, which will be held in public places in Liverpool until May the 14th, was developed by Veronika Sklarova and Zoe De Lafferty as part of the Euro Festival. They offer, among other things, to follow Ukrainian artists on the front line and hear stories from shelters. The project includes stories about the rescue of people and the evacuation of art, as well as thoughts on colonialism and how war affects people's identities. In total, the project contains more than 40 stories and texts. The narrative ends with the stories of those who died in the war. Щойно в етері українського радіо ви чули новини англійською. Ну, а ось про все найголовніше будемо вже слухати в об'єднаному марафоні. Але передусім хочу нагадати про повітряні тривоги. Майже у всіх регіонах вони оголошені. Додалася ще Вінницька, Житомирська, Черкаська та Київська область і місто Київ. Как бы считают, что нужно что-то делать, но то, что они хотят делать, радикально отличается друг от друга. Додам інформацію ще про повітряні тривоги, поки ви говорили, що Черкаська, Вінницька, Житомирська, Київська, Чернігівська області, там також оголошено повітряну тривогу, тому зараз ви можете бачити на мапі, що більшість території України у зоні потенційного ураження, у зоні потенційної небезпеки, тому, будь ласка, дорогі українці, подбайте про свою безпеку, нагадую, що ігнорувати тривоги – це може мати дуже-дуже велику ціну. Юрію, загалом, якщо говорити про державний борг США, фактично кожного року в якийсь період часу піднімається ця тема і починаються, зокрема, різноманітні спекуляції політичні і в США з цього приводу. Ви можете, будь ласка, наскільки це можливо, просто пояснити, в чому взагалі проблематика державного боргу США і яким чином це питання вирішується? Ну, долг Соединенных Штатов сейчас 31 триллион долларов, что превышает наш бюджет в несколько раз, потому что наш годовой бюджет 6 триллионов долларов.
Соответственно, в принципе, все деньги уже потрачены. Просто теперь нужно платить по долгам. У нас такая, в каком-то смысле, архаическая система, что нужно несколько разных голосований. И прошлый конгресс, прошлого созыва уже потратил эти деньги, уже все сделал, провел законопроекты. А теперь этот конгресс говорит, ну, знаете, у нас есть какой-то рычаг, мы будем его использовать. И что они хотят взамен? Они хотят, чтобы президент Байден отказался от практически всех своих достижений за последние 2 года и вернул это все, так сказать, на то, где это было, и за это они согласятся платить по долгам. В принципе, президент был против вообще любых переговоров. Он хотел, чтобы республиканцы просто согласились заплатить по долгам, и нечего тут обсуждать. Но республиканцам удалось собрать вместе всю свою фракцию и проголосовать за законопроект, который прошел там, кажется, на 1 голос или минимальное количество голосов. И после этого теперь у Байдена ситуация, когда есть законопроект, есть люди, с которыми как бы приходится серьезно считаться. И несмотря на то, что если бы поднятие потолка было поставлено просто на голосование в Палате представителей, то нашлось бы достаточно голосов, которые бы проголосовали за то, чтобы поднять, потому что это катастрофически важно для Соединенных Штатов и для всего того, что мы делаем. Мы знаем, что спикер Маккарти никогда не поставит это на голосование, если он считает, что может получить тот результат, который он хочет. Он контролирует повестку. Даже если у него преимущество там в 4 голоса всей его фракции, он все равно только ставит на голосование те законопроекты, которые хочет. Поэтому, если он считает, что получится тот результат, который приведет к его отставке, потому что если он будет делать то, что не понравится мага-трампистам, то они могут потребовать, чтобы он лишился своей должности. А для него должность это спикера самое важное. И поэтому мы наблюдаем сейчас процесс, между которым спикер может потерять свою работу, или Соединенные Штаты могут оказаться в экономической, так сказать, катастрофе. Непонятно до конца, что это означает, потому что, так сказать, даже Министерство финансов говорит, мы уверены, что они должны это разрулить, и поэтому мы не готовим больших планов на то, что делать, если они этого не сделают. Но это две стороны, которые должны прийти к какому-то пониманию. Пане Юрію, а якщо республіканці цього не зроблять і таки не піднімуть стелю Держборгу, що тоді? Вы знаете, сейчас уже мы видим, как Министерство финансов перекладывает деньги из одного кармана в другой. Это не особенно солидно, честно говоря. И это, конечно, говорит о том, какая у нас большая экономика. Но республиканцы чувствуют себя в определенном смысле загнанными в угол бывшим президентом Трампом, который дал им практически инструкции не соглашаться с демократами и, если нужно, спустить машину Соединенных Штатов под откос, настаивая на том, что демократы никогда не посмеют этого сделать. То есть, ну, это просто наглость захватчика, который считает, что поскольку он не у власти, то все остальное ему абсолютно по боку. Но он контролирует, у него контролирующий пакет в республиканской партии. Поэтому, если республиканские политики сделают то, что не нравится Трампу, то они очень рискуют оказаться на обочине и потерять свою политическую карьеру, потому что Трамп может сказать, что вот он проголосовал против меня. Хотя мы знаем, как работает теперь республиканская политика. Можно делать все, что угодно, но если ты говоришь хорошие вещи про Трампа, то он все равно к тебе будет относиться неплохо. Это вот такие диктаторские замашки. Главное, чтобы говорили приятные вещи, особенно в лицо. А что происходит на самом деле, не так важно. Вообще, Трамп сражается с реальностью уже достаточно давно. Он проиграл выборы 2020 года, но продолжает настаивать на том, что у него украли эти выборы. И он довел свой электорат до того, что электорат республиканцев требует, чтобы кандидат в президент от республиканской партии отрицал результаты выборов 2020 года. То есть, таким образом, Трамп создал повестку о прошлом. Он не думает о будущем страны, только о прошлом. А все остальные республиканские политики оказались у него в определенном смысле в заложниках. Як ви вважаєте, як ця ситуація з підвищенням, з підняттям чи не підняттям стелі може вплинути на допомогу Україні? Чи є ризик того, що США або зменшать нам допомогу, або взагалі від неї відмовляться? Вы знаете, нужно учитывать то, что, как сказал Джон Кирби, до конца сентября ситуация решена.
Но когда мы видим, что республиканцы — это люди, с которыми, вот сегодняшние республиканцы, это партии, с которыми нельзя договориться, то это, ну, ставит под большое сомнение, что произойдет после сентября. Мы, конечно, понимаем, что президент Байден очень хотел бы, чтобы война закончилась до следующих выборов в Соединенных Штатах, но в определенном смысле есть давление, что непонятно, насколько с такими республиканцами можно договориться о чем-либо, даже о поддержке Украины. И Украина стала одной из таких тем, в которых мы видим разрыв республиканской партии, потому что, в принципе, все их позиции, они как бы согласны, они там в принципе, им не нравится ситуация с иммиграцией, им, они за оружие, свободное владение оружием, они против прав женщин, они за понижение налогов, ну, как бы, так сказать, стандарт. А когда дело доходит до Украины, у них разрыв, потому что достаточно есть еще республиканских, рейгановских республиканцев, которые настаивают на том, что Украине нужно помогать, что Владимир Путин — это военный преступник, что нужно делать все, что нужно для того, чтобы помочь нашим союзникам. Ну, как бы, люди понимают наше место в мире. А с другой стороны, есть республиканцы, которые поддерживают президента бывшего Трампа. А Трамп однозначно говорит, что он свернет помощь Украине, и когда он говорит, что он закончит помощь, закончит войну в 24 часа, это очень легко представить себе как. Он просто перекроет помощь. И когда у Украины не окажется помощи, если Трамп приходит к власти и он закручивает, так сказать, весь этот шланг, я не знаю, в общем, помощи, которая сейчас идет от Соединенных Штатов и от союзников, то и Европа после этого будет, ну, как бы, уже заявляли европейские политики, что если Соединенные Штаты прекращают свою помощь, то нам, видимо, придется что-то очень серьезное по этому поводу делать другое. И вот таким образом, конечно, можно прекратить помощь, прекратить войну в Украине очень быстро, но это не тем способом, который удовлетворит кого-либо, мне кажется, в Украине. Но это не то, что волнует Трампа. Трамп сейчас выступает, ему нужно выиграть свою номинацию. И сейчас он это очень уверенно делает. Он сейчас просто размазал по стене все, что осталось от Рона ДеСантиса. И непонятно вообще, что теперь Рону ДеСантису делать, потому что, ну, Рон ДеСантис выглядит как такая скучная серая тряпка по сравнению с этим горящим мусором, баком мусора, который является Трамп, и это, видимо, очень веселит его избирателей. Поэтому сроки сейчас у нас очень сжимаются, и то, что мы видим с дефолтом, дает нам достаточно хорошее понимание о том, как с такими республиканцами будет очень тяжело договориться о любом законопроекте, включая помощь Украине. Моя надежда тут на то, что все это сойдется к тому, что нужно помогать не только Украине, а нужно противостоять Китаю. И вот тут опять республиканцы и демократы нашли одно из очень немногих мест, где мы согласны друг с другом. И более того, республиканцы еще настроены более воинственно даже, чем демократы по поводу Китая. Так что будем надеяться, что если... И мы это уже слышим и от министра обороны, и от генерала Милли, что когда это переводится в ракурс того, что нужно противостоять Китаю, республиканцы начинают кивать головами. Пане Юрію, от ви говорите, що республіканці не проти підняти стелю держборгу, але лише за умови скорочення державних видатків Сполучених Штатів Америки. А якщо говорити про Україну, то яку частку Сполучені Штати Америки тратять на Україну, яка вона у співвідношенні до інших витрат Сполучених Штатів Америки? Я думаю, что затраты, которые сейчас мы видим в Соединенных Штатах на Украину, не выходят за пределы того, что американская публика в состоянии перенести. Нас намного больше на данный момент, например, интересует ситуация на границе, потому что истекло правило 42, если не ошибаюсь, которое запрещало людям, давало возможность послать тех, кто просил убежище в Соединенных Штатах, обратно, потому что у нас пандемия. Ну вот теперь это правило приходит, так сказать, не приходится, теперь это правило отменяется, и ожидается, что на границе может произойти не то чтобы столпотворение, но много желающих попасть в Соединенные Штаты. И это является очень серьезной, реальной заботой для многих американцев, которые думают о большой политике. С точки зрения того, что насколько мы поддерживаем Украину, которую большинство, подавляющее большинство американцев продолжают поддерживать, мы выделили деньги на Украину, сейчас этим занимаются профессионалы.
каналы, этим занимаются ВСУ, ЗСУ, и мы все ждем результатов, но, видимо, уже теперь летней кампании, и чем она закончится, и к чему она приведет, и после этого мы будем разбираться, что делать дальше, какая нужна поддержка и так далее. Но сейчас все, мне кажется, очень многое в будущем поддержки Украины зависит просто в руках ВСУ. За вашими відчуттями, чи, можливо, у вас є якісь об'єктивні дані, навіть соціології, і ця риторика, якою послуговується Трамп, щодо того, що для того, щоб проти жертви припинилася агресія, треба просто забрати у жертви можливість оборонятися, тоді проти неї агресію не треба буде ніяку здійснювати. Оця, не знаю, як назвати цю логіку, трампівська логіка, скажімо так, вона наскільки популярна серед американців і на яку аудиторію вона розрахована? Трамповская логика, это достаточно четкое описание ее, популярна у, ну что ж, где-то примерно получается 30% республиканской партии, скажем, это половина американского голосующего избирателя, избирательного населения, то есть получается примерно 10-15% американцев считают, что они, ну как бы поддерживают трамповскую логику, насколько это относится к Украине, да и в принципе они настолько, понимаете, они просто влюблены в Трампа. А когда человек влюблен, то можно назвать это культом личности, можно назвать это романом, влюблением, как хотите. Но они согласны проглотить что угодно, потому что если Трамп завтра скажет... Но он же сказал в своем таунхолле, что вообще на самом деле ему нравится, оказывается, Зеленский, потому что Зеленский о нем что-то там хорошее сказал в какой-то момент, потому что его спросили, так сказать, Трамп на вас давил, а Зеленский там что-то сказал, что Трампу понравилось, его, так сказать, не обвинил. Значит, хорошо, значит, теперь Зеленский хороший. Трамповская логика работает на людей, которые потребляют информацию в стиле 1984 года. И сам Орвелл назвал таких людей, сказал, что у них граммофонные мозги. Им только поставь туда любую пластинку и будет играть, им все равно. И вот это поддержка Трампа. Если он им скажет, что Украина это замечательно, и нам всем нужно с ней, так сказать, бороться за Украину, они скажут, ну, конечно. А если на следующий день он скажет что-то противоположное, они скажут, ну, конечно. Это люди без каких-либо моральных устоев, кроме того, что им объяснили, что расизм — это нормально, что думать о других — это тупо, что нужно заниматься только самими собой, и что от этого будет с твоим ближним — это его проблема, а не твоя. Это такой вариант силы, этики силы, когда главное, чтобы быть сильным. Не правым, а сильным. И это всегда в любом обществе такая политика будет кому-то импонировать. Но у нас никогда не было бывшего президента или настоящего президента, потому что Трамп все-таки 4 года правил, и он это развил эту точку зрения. У нас никогда не было такого адвоката за теорию, что главная сила, а если это правильное дело, неправильное, это пусть, так сказать, потом история, написанная победителем, расскажет нам, что на самом деле, что как бы произошло. Очень такой советский вариант. А як справи у Джозефа Байдена зараз в Америці? Я думаю, что у Байдена сейчас дела не особенно хороши, потому что у него, да, я бы сказал, достаточно тяжелые недели. У него и республиканцы, которые просто одичали, и у него поддержка сейчас, которая говорит о том, что Трамп вообще мог бы выиграть выборы, если бы выборы были сегодня. Но надо понимать, что это как говорят по-английски, это не его, у Байдена это его не первые родео. Он, как бы, так сказать, уже на этих лошадях, на этих быках, он уже катался. Поэтому они там воспринимают это все достаточно спокойно, и, например, когда они видят, что Трамп провел таунхолл, где ему как бы аплодировала его толпа на самых, ну, непонятных заявлениях, типа того, что его сейчас признали виновным в сексуальном домогательстве, так его публика ему продолжает аплодировать, когда он критикует эту женщину. Его уже признали виновным. Так что у Байдена в этом смысле, они, его команда, они смотрят и говорят, смотрите, он нам наговорил просто на час
вот этот час, это масса рекламы против Трампа. Да, у него сейчас шикарные шансы выиграть республиканскую номинацию, но у него все хуже и хуже шансы выиграть общие выборы, потому что в конце концов, когда дело дойдет до выборов, то сейчас в Соединенных Штатах идет сражение за женщин в сабурбии, то есть вот в пригородах. Вот эти женщины, которые, как они обычно и люди, в принципе, они более высокообразованные, они часто поддерживают республиканцев, но когда они слышат Трампа, их начинает подташнивать. И вот если это будет продолжаться, если не будет, не произойдет какого-то нового кризиса, о котором мы, возможно, еще даже и не знаем, то когда дело дойдет до выборов, то все вернутся по своим, так сказать, домам и партиям, и будет что-то похожее, что мы видели в 2020 году, в том смысле, что это будут близкие выборы, и Байдена люди знают, и Трампа люди знают. Но сейчас ситуация тяжелая для Байдена, к счастью, сейчас нет выборов. Дякую вам за інформацію. Юрій Рашкін, депутат округу Рок, штат Вісконсин, ведучий ютуб-каналу «Рашкін Репорт», був з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на карту повітряних тривог. Небезпека шириться Україною до західних кордонів. У зоні небезпеки Харківська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Київська, Сумська, Чернігівська, Житомирська та Вінницька області, а також місто Київ. Моніторингові пабліки повідомляють про можливі пуски ракет з боку Російської Федерації. Утім, офіційної інформації, підтвердження цієї інформації немає. Ми чекаємо і будемо повідомляти у нашому ефірі. Але не ігноруйте тривогу і спускайтеся в укриття. Бережіть себе і своїх рідних. Ми продовжимо за кілька миттєвостей. Рік ти чекаєш на перемогу. Ти прагнеш, щоб окупанти пішли з нашої землі. Та обурюєшся, коли чергові прогнози не здійснюються. Це може закінчитися. Війна закінчиться, каже Чугур. До кінця квітня. Найближчі місяці. Скоро закінчимо з варіантів, тому багато швидше. А варто розуміти одне. Вони не зупиняться, якщо ти їх не зупиниш. Будь ЗСУ. Всі, хто не хоче повернення трагедії Другої світової. «Можем повторить», проголошують ті, для кого мільйони смертей – це привід для свята. І вони повторюють. Вбивство, насильство та грабіж. Просто на очах усього цивілізованого світу. А Україна робить все, щоб зупинити та покарати їх. Щоб слова «ніколи знову» стали не просто словами. Щоб наші діти не відчували, що таке війна. «Ніколи знову». ТСН «Тиждень» з Залою Мазур. У неділю. Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення. Кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків. Приготували. У цьому ефірі. Чого коштувала Путіну поява на параді останніх друзів Побєдобєсія? І до чого тут новий санкційний контрнаступ? Які бюрократичні кола пекла досі долають поранені фронтовики? І де заблукала обіцяна реформа медичних комісій? Яку моду запустила Україна на Євробаченні 2023? Слава Україні! І чому сцена у Ліверпулі стала для нас безпрограшною? Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість. 25 років довіри та досвіду. ТСН «Тиждень» з Залою Мазур. Сьогодні о 20-й. Марафон «Єдині новини». Доброї мирної усім ночі. Дякуємо, що дивитесь. І далі, як обіцяли, будемо говорити про Білорусь.
Один танк, один невизнаний президент і далеко не потужна армія військових. Це про парад в Москві до 9 травня. Виставок напрошується сам. Вся псевдовелич і міць Росії законсервована у мавзолеї і на крихких постаментах. Тож, чим продовжує вихвалятися Кремль і чи вірить в це цивілізований світ? Дивимось. Мы гордимся участниками специальной военной операции, всеми, кто сражается на передовой. За вами ваши семьи, дети, друзья. Они ждут вас. Высокомерие и вседозволенность неизбежно оборачиваются трагедией. Поздравляю вас с праздником, с Днем Победы! До подій в Білорусі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко поїхав до президентської клініки в Дроздах, що неподалік від Мінська. Про це пишуть білоруські ЗМІ. У момент його візиту під'їзди до лікарні було перекрито, а вздовж доріг стояли силовики. Журналісти помітили, що останнім часом Лукашенко став значно менше з'являтись на публіці, не виступив із традиційною промовою до Дня Перемоги і навіть відмовився від участі у неформальному сніданку з Путіним, який відбувся у Москві 9 травня. У ЗМІ повідомили, що білоруський диктатор повернувся у Мінськ по закінченню військового параду. На світлинах із самого параду видно, що у Лукашенка була перев'язана рука. Білорусь посилює кордон з Україною. Щоправда, Міноборони країни назвали це комплексною перевіркою готовності Збройних сил. Танкові екіпажі вже виконали контрольні стрільби, а раніше окремі з'єднання та частини білоруських військ привели у вищий ступінь бойової готовності. Також на кордоні з Україною встановлюють системи оповіщення повітряної тривоги. Сирени планують розміщувати на будівлях сільрад, дитячих садків, шкіл та колгоспів у 52 населених пунктах. Андрій Курейчик, член Координаційної ради білоруської опозиції, науковий співробітник Єльського університету, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Доброї ночі. Вітаю. Доброї ночі. Пане Андрію,
Лукашенко приїхав у президентську клініку. А чим хворий він і на що скаржиться у свої 68? Ви знаєте, це велика тайна. Він 4 дні не з'являється ніде в публічному пространстві, і такого не було ніколи в історії. Более того, на 9 мая он не смог произнести традиционную речь на мероприятии в Минске. Тоже этого не было, хотя, например, на белорусском телевидении везде плашки были, выступает Александр Лукашенко, но вместо него речь был вынужден произносить министр обороны Хренин. Мы видим, что график Лукашенко имеет существенные аномалии, то есть он исключил все публичные мероприятия, и действительно сегодня его кортеж был замечен в специальной клинике, которая называется Лечкомиссия, это клиника для президента и самых высоких чиновников, куда его доставили, но что именно там происходило, мы не знаем. Например, некоторые наши политики говорят о том, что могла происходить какая-то операция. А що відомо загалом от про ймовірні проблеми Олександра Лукашенка зі здоров'ям з точки зору часу, який він провів на посаді? Тому що, до прикладу, Путін, ми знаємо, так, що є версії про те, що в нього є серйозна хвороба, окрім того, що він хворий на голову, тобто у нього там рак. Я пам'ятаю ще колись казали, що в нього якась хвороба печінки, але не суть. Підтвердження якість цієї інформації немає. Хоча Буданов, наш начальник розвідки, казав, що він точно знає, що Путін смертельно хворий і скоро помре. А от щодо чуток про Лукашенка, якими вони були в різний час і загалом, які були оцінки стану його здоров'я, скажімо так? Да, смотрите, он тотальний ковід-диссидент. Два ковіда он провел на ногах. И многим рекомендовал, как вы помните, лечиться салом и водкой, и тракторами. Очевидно, что последствия ковида могут быть причиной ухудшения его здоровья. Вторая версия – это спортивные травмы, потому что он пытается все еще показать всем, что он такой бодрячок, хоккеист, и выходит на лед, но вполне возможно, что один из таких выходов закончился для него не очень удачно. И третий вариант, который, кстати, серьезно обсуждают, это отравление. У нас были странные смерти. Не так давно вдруг внезапно умер министр иностранных дел Владимир Макей. Многие помнят этот случай, когда буквально в течение одного дня, якобы от сердечного приступа, умирает министр иностранных дел, который имеет такой же доступ к высококачественной медицине, как и президент Лукашенко. И Лукашенко тогда пришел на прощание с министром иностранных дел, выглядел сам, честно говоря, очень грустно. То есть рассматривается и такая версия, что, возможно, это попытка отравления. Пане Андрію, а чи може Лукашенко прикидатися? От він не пішов після параду у Кремлі на обід з Путіним. Можливо, він це зробив навмисно для того, щоб уникнути якоїсь важливої розмови з російським диктатором? Ні, я так не думаю. Він іскренне страдав. І всі, весь мир бачив, як він сидів там на трибуні, виглядав як мертвець, мучився. Он действительно не мог пройти тех несколько шагов, которые необходимы были для возложения цветов, и ему дали такой электрокар. Нет, он действительно в плохом состоянии. Они с Путиным видятся каждые там 2-3 недели. Мы с вами, по-моему, даже в этой студии обсуждали раз 5 его различные визиты. Он ездит в Москву как на работу. Поэтому я думаю, что точно не в этом причина, чтобы избежать очередного визита. Ви припустили, що це може бути отруєння. До речі, зараз я бачу на мапі повітряних тривог, що Хмельницька область додалась. Вона зараз на більшій частині території звучать сирени і оголошений режим повітряної тривоги. І зараз вже простіше перелічити ті області, де її немає. Як бачимо, це західні області, хоча от уже Хмельницька область також у зоні потенційного ураження. Будь ласка, подбайте про свою безпеку. Повертаючись до теми, ви припустили, що Лукашенка могли отруїти. На вашу думку, якщо цю версію розбирати, то з якою метою? Тобто, якщо його зараз отруїли, щоб йому стало погано, то що хотіли цим добитися і які сили за цим можуть стояти?
Ну, очевидно, что главная цель Путина – это прибрать к рукам Беларусь как можно скорее и использовать ее по максимуму в своей агрессивной войне. Лукашенко здесь в определенной степени сопротивляется, и мы с вами тоже говорили о том, что все попытки затащить именно белорусскую армию, собственно, белорусскую армию, в эту войну проваливаются из-за непопулярности данного решения среди самих армейцев и белорусов. И Лукашенко тут пытается лавировать и, ну, действительно, сидеть на двух стульях. Возможно, вполне ФСБ и Путину это надоело. И так как у них давно на многих абсолютно позициях стоят пророссийские люди, генералы, силовики, вполне возможно, что они как бы затеяли и смену руководства Беларуси таким вот образом. Во всяком случае, про Макея об этом говорилось всерьез. Пан Андрію, а яку кандидатуру на зміну Лукашенка може готувати Путін? Кого розглядають зараз? Да, у нас є силовики, которые абсолютно проросійські. Я даже не удивлюсь, если у них окажется российское гражданство, которые родились в России и симпатизируют России. Не секрет, что белорусская вот эта тайная полиция, ГУБОПИК, они у них прямо в кабинетах висят все вот эти российские цепки, да, и они все-таки репрессируют людей, которые симпатизируют Украине. Это просто как факт. Поэтому вот силовой блок. Плюс к этому не так давно в Москву ездила Качанова, руководитель белорусского парламента, и многие тоже говорят, что, возможно, она ездила на некие смотрины. И, может быть, даже их прошла. Знову повертаюся до малих повітряних тривог. Лише Івано-Франківська, Закарпатська та Львівська області зараз не червоні, але з дуже великою долею ймовірності припускаю, що це буквально на хвилинку, тому що, як правило, в такій конфігурації, скажімо так, повітряних тривог, всі області України поступово червоніють, і коли так відбувається, це означає, що є загроза удару далекобійною російською зброєю, тому самі розумієте, який це ступінь небезпеки. Ще раз закликаю всіх українців, будь ласка, не ігноруйте, подбайте про свою безпеку, наскільки це можливо, там, де ви зараз перебуваєте, тому що ваше життя та здоров'я – найвища цінність для нашої з вами держави, будь ласка, бережіть його. Андрію, знову ж таки, доводиться прориватися, але такі реалії. Не ми в тому винні, скажімо так. Повертаючись до теми Лукашенка, на вашу думку, у разі, якщо Лукашенко з якихось причин буде більше неспроможним виконувати захоплені ним обов'язки президента Білорусі, що це може означати для України? Які можливі сценарії? Ну, сценарії два. І, мені кажется, один із них озвучив Володимир Зеленський на своєму інтерв'ю для італійських журналистов, он подчеркнул, что 70% белорусов против войны. И так и есть. И это то, что показали выборы 2020 года. И один из сценариев – это возвращение власти народу Беларуси. И, в общем, это наилучший сценарий, который, я думаю, должны поддержать и Украина, и Европейский Союз. Увага, повітряна тривога оголошена на всій території України. Повітряна тривога на всій території України. И фактически будет означать то, что в Беларуси поставят генерал-губернатора, то есть назначенного Путиным человека, который просто превратит страну в одну из, ну давайте назовем так, областей или губерний Российской Федерации. Это наиболее пессимистичный сценарий для самих белорусов, но и для Украины тоже. Звертаю увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Ви бачите, що зараз уся Україна червона, уся Україна у зоні посиленого ризику. Будь ласка, не ігноруйте тривогу, негайно ідіть в укриття, беріть своїх рідних, телефонуйте їм, але бережіть себе і своє життя. Повертаючись до нашої розмови, пане Андрію, а що робитиме опозиція? Чи є у білоруської опозиції чіткий план на випадок смерті білоруського диктатора? Ну, говорят, что есть, понимаете, даже несколько планов. Планы более силовые, есть такой план Перамога, есть планы переговорные. И просто по какому пути пойдет ситуация, пока трудно действительно предсказать.
Но у нас есть, даже в Украине, вы знаете, воюет огромное количество белорусов на стороне украинского народа. Это полк Калиновского, полк Погоня и в интернациональных батальонах, которые могут на самом деле взять власть в стране, если там не будет режима Лукашенко. Поэтому тут могут быть разные варианты, но действительно ко всем этим вариантам идет подготовка. Вот это можно сказать точно. А люди выйдут на улицы? Чи стала б для людей смерть диктатора таким своєрідним тригером? Да, люди выйдут на улицы, люди будут пить шампанское, люди будут отмечать этот день как, наверное, национальный праздник. Здесь можно гарантировать полную поддержку белорусского народа. А на вашу думку, в России, в Беларуси зараз багато проживають опонентів режиму, тому що багатьох із цих опонентів Лукашенко вже витиснув з країни. Нет, смотрите, против Лукашенко проголосовало, наверное, хоть 4 миллиона человек, да, из вот тех данных, которые мы знаем. Уехало, наверное, около 200 тысяч активов. Но этот актив вернется немедленно, в тот же день, вот в день смерти Лукашенко, эти люди будут уже на границе с Белоруссией. А 4 миллиона тех, кто просто проголосовал и стоял в мирных митингах, цепях и так далее, они все остались в Беларуси. Их мнение никак не изменилось. Жизнь в стране не стала лучше. Наоборот, мы стали еще и страной конфликта. Велись дополнительные санкции. Белорусы не имеют возможности получать визы. Белорусы получают меньше зарплаты. И все понятно, что количество желающих изменить это не просто не уменьшилось, а значительно увеличилось. До речі, пане Андрію, стосовно кордонів, Міністерство оборони Білорусі повідомляє про те, що розмістять біля держкордону з Україною танки. Також недавно, напередодні, було повідомлення про начебто напад на білоруських прикордонників. От до чого всі ці повідомлення? Для одного, щоб відтягнути як можна більше військ, які сконцентровані Україною для контрнаступлення на северну границю. То есть задача белорусского войска, в общем, не воевать. Задача белорусского войска — связать максимальные силы украинской армии, чтобы Залужный был вынужден держать на северной границе как можно больше танков, ПВО, живой силы, и эти группы не могли участвовать в контрнаступлении. Дякую за інформацію. Андрій Курейчик, член Координаційної ради білоруської опозиції, науковий співробітник Єльського університету, був з нами на прямому відеозв'язку і почули його оцінку ситуації, яка зараз складається у Білорусі у зв'язку з чутками про те, що у Олександра Лукашенка серйозні проблеми зі здоров'ям. І за словами пана Курейчика, якщо з Лукашенком станеться те, що, в принципі, рано чи пізно станеться з кожним з нас, то в Білорусі це буде національне свято. І про Євробачення. Євробачення без Росії, проте Росія знову в центрі скандалу. Представники Російської Федерації все ж вийшли цьогоріч на сцену у фіналі пісенного конкурсу. Адже росіянка є у складі чеського гурту. Ба більше, соцмережами гуляє архівне фото її рідного брата у військовій формі. Учасниця колективу заперечує його причетність до армії Російської Федерації і переконує у підтримці України. До речі, чеський гурт заспівав про Слов'янське королівство і чвари у ньому. Один з куплетів звучить навіть українською. Музичні критики та фанати зізнаються, композиція багато в чому нагадує кремлівські наративи. Загалом там, де росіяни, без скандалів не буває. Далі ми розкажемо про подарований «Газпромом» російський тріумф на Євробаченні 2008-го. І як перед конкурсом в Москві росіяни знущались з української співачки Анастасії Приходько. Ексклюзивні сенсаційні подробиці пісенного конкурсу. Звук не очень хороший, все сделано специально для того, чтобы мы не заняли первое место, но мы его все равно займем. Знову все проти них. Росія навіть на Євробаченні змагалася з вітряками 2003-го скандальний російський гурт «Тату». Добряче полоскотав нерви європейській мовній спілці. Самовпевнені дівчата вже на першій репетиції популярного пісенного конкурсу посварилися з працівниками сцени, ігнорували організаторів і врешті наспівали на третє місце. В Москві результатом обурились і констатували – голосування фальсифікували.
За 23 рази російських виступів на сцені Євробачення побували і примадонна Пугачова, і екс-чоловік Кіркоров, і бойсбенди, і дівочі гурти, і навіть бабусі. Проте російський пісенний десант в Європі спромігся на перемогу, і то сумнівну, лише раз – 2008-го. А потім щоразу, повертаючись на Євробачення з гаслом «Можем повторити», лише вплутувались у численні скандали. Якщо чесно, бридко мені це згадувати. Українська співачка Анастасія Приходько лише згодом зрозуміла, що була використана росіянами. Киянка представляла Росію на Євробаченні 2009 з піснею українською мовою. Проте в Москві композицію зовсім не сприймали. Я навіть пригадую, коли гучно на весь Олімпійський кричали, типу, «Где команда Хохляндії?». Вони не вкладали в мене гроші, як думають, що я там заробила мільйони, там би мені хоча б поїсти би дали. Анастасія розповідає, на ній постійно економили. Сукня за $200, ночівля у свого концертного директора. 1000 рублів, тоді це трохи більше 250 гривень на 2 дні. За кожну витрачену копійку вимагали чеки. Співачка змушено харчувалася найдешевшим – картоплею та оселедцем. Були й дні, коли грошей взагалі не давали. Мій райдер був – це вода без газу та упаковка M&M's. Це все, що в мене було. І дуже була така от теж неприємна картина, коли всі там тусуються артисти в Генрумі, там Діта Понтіс, потім Патрісія Каса, Раш, всі там між собою, а мене заперли в кімнаті для перемовин, де вів перемовини Хрущов. Прийшла до Константина Ернста та Андрія Курпату і сказала, що зараз Україна розвертається і їде додому, якщо ви будете до мене так ставитися. Були руку піднімали і постійні образи були в мою адресу. Того року Євробачення приймала Росія, тож витрачатися на українську співачку росіянам не довелося і після конкурсу. З дому Дєдову до Борисполя її відправили економ-класом. Наскільки я знаю, ця інформація лунала вже наступного дня, понад $40 мільйонів. І вкрадених було, і зароблених, от. А мені купили тільки квиток додому. Росіяни вже тоді підбиралися до України, тому й дозволили українську пісню зі сцени Євробачення у Москві, впевнений багаторічний оглядач пісенного конкурсу Віталій Дегтярьов. З власного досвіду він пам'ятає не один скандал за участю федерації. Їх побільшало з 2014-го, коли Росія окупувала Крим та розпочала війну на Донбасі. У 2014 році тоді були дві сестри, вони представляли Росію, і на те, що відбувалося в Україні, те, що Росія робила з Україною, тоді був перший скандал, що зал почав просто топотіти ногами і показувати своє фе російським виконавцям. Перемога Джамали 2016-го з піснею про Крим взагалі обурила росіян. Під час конкурсу вони називали кримсько-татарські прапори забороненою символікою, а гасло «Слава Україні» – націоналістичним. Віталій пригадує, російські пропагандисти навіть прийшли на інтерв'ю до Джамали під виглядом британської телекомпанії. Проте кремлівських посіпак українська співачка швидко розкусила. Росія, співаючи пісні, також показувала свою зверхність. На Євробаченні, як і будь-де, вимагала рахуватися з нею. Раніше Росія була одним теж з донорів. Вони платили ці членські взноси, внески до Європейської мовної спілки. І відповідно вони вимагали якоїсь для себе особливу увагу. Дуже добре пам'ятаю, як Злата Огнєвіч ще в 13-му році представляла Україну. Команда Кіркорова пропонувала їм за $1 мільйон супроводжуючу піар-кампанію. Коли наша делегація цього відмовилась, відповідно, потім під час голосування в фіналі ми побачили 1 бал від Російської Федерації. Навіть єдина перемога Росії на Євробаченні 2008-го повита скандалом та таємницею. За лаштунками пісенного конкурсу дивувались перемозі Діми Білана. Тоді ж якраз після перемоги Діми Білана і запровадили змішану систему голосування, тому що додалося журі, оскільки підрахунок голосів виявився досить дивним. Дуже багато було пліток про те, що це «Газпром». Її представники «Газпрому» проїхались по особливо східних частинах Європи, по східноєвропейських країнах і мали вплив для того, щоб
Російська Федерація промогла. Загалом організатори пісенного свята не люблять виносити сміття з хати. Скандали на конкурсі звикли залагоджувати тихо і мирно, найчастіше зміною правил. Але, ймовірно, з часом відкриється ще більше таємниць Євробачення за російської участі. Оксана Шнайдер, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Загалом достатньо дивно, як конкурс Євробачення, який пропагує толерантність, добро, взаємоповагу, так довго терпів країну, яка основою внутрішньої політики зробила шовінізм, агресію і війну. Україна стала ще міцнішою, таке заявив президент України за результатами візиту до Італії. Говорили про захист українського неба від російських ракет, про втілення формули миру і про єдність, яку демонструє Європа у протистоянні агресії Росії. Звернення Володимира Зеленського наприкінці 444-го дня війни. Далі. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у Римі. Як завжди, з такими візитами є результат. Сьогодні ми стали міцніші. Зустрівся із президентом Італії та головою Ради міністрів. Це політичний рівень зустрічі. Почув, що Італія продовжить підтримку України настільки, наскільки потрібно, щоб нам вистояти і захистити своїх людей, свою територію. Погоджуємо з Джорджією, пані прем'єр-міністром, нові наші спільні оборонні кроки. Є хороші речі, які зробимо разом для захисту неба. Є хороші речі, які зробимо разом для захисту на землі. Домовились про зброю і ППО. Як Джорджа правильно сказала, коли ми в Україні захищаємо свободу і наше життя від російських бомб і ракет, від терору, ми віддаляємо війну від решти Європи. Сьогодні російські вбивці забрали життя ще однієї української дитини, дівчини. Їй не було і 16 років. Її звали Надія. Загинув також чоловік. 64 роки йому було. Просто звичайні люди звичайного міста Костянтинівка на Донбасі. Мої співчуття їх рідним та близьким. Це був російський удар реактивної артилерії. Просто по вулицях, по будинках, магазинах, по аптеці і складу. Так воює Росія. Артилерією проти звичайних вулиць, проти будь-яких людей, дітей чи дорослих, чоловіків чи жінок. І це можна зупинити лише сильною зброєю, якою наші воїни можуть вигнати зло агресії. Вигнати, щоб Кремль не зміг поширити агресію і на інші народи Європи. Сьогодні я мав честь особисто подякувати Риму, усій Італії, пані Мелоні, кожному і кожній в італійському політичному класі, хто чесно відповідає на наявну загрозу усьому нашому європейському способу життя. Зустрівся із папою Римським Франциском. І це була розмова, яка дійсно може вплинути на історію, дійсно може допомогти зупинити зло агресії. Я розказав про злочини, які скоїли російські окупанти проти наших людей, про депортацію українських дітей. Невідомо навіть точне число, скількох дітей Росія вкрала з України і ховає від рідних, від України, десь там, на чужині. Попросив його святість допомогти повернути наших дітей додому, в Україну. Розказав і про інші пункти нашої формули миру, окрім повернення усіх депортованих та полонених. І вірю, що воля та щирість його святості можуть наблизити реалізацію нашої формули миру. Можуть наблизити справедливий, чесний мир. Ввечері звідси з Риму я говорив з президентом Південноафриканської Республіки. Говорив про формулу миру, про справедливість, про те, що наш світ має бути об'єднаний правилами міжнародного права. Кожен, хто допомагатиме агресору зброєю, буде співучасником з усіма наслідками. Закликав пана президента долучитися разом з іншими країнами світу, всіх континентів Африки, до спільної роботи для реалізації нашої формули миру. До речі, Італія сьогодні абсолютно чітко підтримала всі пункти української формули миру. Я дякую вам за це. Є сьогодні і спільна декларація з Італією. Всі важливі речі. Євросоюз. Італія підтримала початок переговорів в 23-му році. Правильні і вчасні сигнали щодо НАТО. Ще одне. Особливо я вдячний усім тим людям, які були на вулицях Риму з нашими, з українськими прапорами, які зустрічали українську делегацію із відкритим серцем і щирою доброю емоцією. Італія завжди має бути на стороні добра, щоб добро залишалося в Європі. Віва Італія! Слава нашим воїнам, дякую нашим повітряним силам та усім бійцям ППО
інших видів і родів військ. Слава Україні! Щойно в етері об'єднаного марафону провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА Разом» ви чули звернення президента України Володимира Зеленського. До речі, нагадаю, за підсумками його візиту в Італію. Будемо сподіватися, що більше і розлогіше ми побачимо і фізично прибудуть вже ті домовленості, так, які були досягнуті на словах, а точніше результати тих домовленостей. Водночас варто нагадати про те, що зараз повітряна тривога оголошена на всій території України, отже, вся територія України зараз під загрозою. Тому, будь ласка, будьте пильними, бережіть своє життя, життя близьких та рідних. Українське радіо.